Ми обіцяємо, що там темп самого там бігу, як такого, він буде дуже-дуже повільний. Тобто, це взагалі ми будемо, скоріш, там, підтюпцем бігти, пішки ходити, збирати, але це все буде дуже активно. Так, і можливо, якщо там небагато сміття буде в парку Шевченка, то ми далі там перемістимося в гідропарк або Басикутське озеро, тому що там точно сміття значно більше. Цей захід, він запозичений з Європи. Він, ми його побачили на Радіо Свободі, на сюжеті. І, власне, така ініціатива нам дуже сподобалася. Ми взагалі вважаємо, що біг потрібно, як спосіб здоровлення населення, популяризувати різними способами. І тим більше, коли ще ми якусь додаткову користь для суспільства приносимо.